зараз поліція перевіряє інформацію про вибухівку у 373 дитячих садках, школах, ліцеях та учбово-виховних комплексах в Одесі та області. Подробиці дізнаємось у Асель Мамінової. Вона зараз перебуває біля однієї з шкіл в Одесі. Асель, що вдалося дізнатись? Добрий день, студія. Ми тільки що були в Приморському ліцеї, там наразі все тихо, до них прибула поліція, перевірили всю територію, оточили і нічого не знайшли. Дітей евакуювали дуже швидко і зараз ми приїхали в 56-ту школу на Тенністі і зараз зі мною Світлана Іванівна, передаю їй слово. Одеська загальноосвітня школа номер 56. На телефон поступили повідомлення щодо замінування закладу. Всі діти і всі учасники освітнього процесу виведені зі школи. Залишились декілька дітей, тому що батьки забирають. Чекаємо МНС. Все спокійно, без паніки. Все? Скажіть, чи знаєте, чи маєте ви якусь думку, хто за цим стоїть? Чи є у вас я взагалі версії? в шоці від того. Це вже не перший раз у місті Одесі. Оце було, коли ми займалися дистанційно. Знаю, що дитячі садочки були повідомлення. Я взагалі вважаю, пробачте мене, але це не люди. Так не можна. Треба обов'язково МНС, поліції знайти цю людину і покарати її. Це неприємно в нашій сьогоднішній ситуації. Так, дякую. Це вірна думка, тому що неможливо. Здоров'я. Дякуємо. Тому що неможливо завжди переривати учбовий процес. Діти мерзнуть зараз на вулиці, тож їх забирають зараз батьки. Студія. Дякую тобі, Айсель.